Посилення дорожньої безпеки. Напередодні на Уманщині відкрили дорожню патрульну поліцію. Урочистості відбулись на автодорозі державного значення Київ-Одеса, зокрема на 210-му кілометрі траси М-05. Привітати новий загін з'їхалося керівництво Нацполіції України та представники місцевої влади. Загалом у дорожній патрульній поліції нестимуть службу 30 інспекторів управління патрульних Черкаської області. Щозміни на моніторинг автодороги М-05 заступатиме по 3 екіпажі. Дана дорожня станція і даний підрозділ має стратегічне значення не тільки для самого Умані, але і для міжнародної траси, яка тут проходить, М-05 Київ-Одеса, яка на даний момент ще не повністю патрулюється патрульною поліцією.